Друзі, бажаю здоров'я. Мене звати Владислав Новіков. Працює команда 24-го каналу. В найближчі дві години разом з вами будемо аналізувати поточні події. Як я вже казав і кажу впродовж не першого свого ефіру, що геополітичні події, вони змінюються і змінюють наше з вами життя. Цьому приклад поточні події, які зараз відбуваються в Ізраїлі. Одразу хочеться сказати, висловити співчуття рідним, близьким, хто загинув під час цієї терористичної навали і війни, яку об'явив Хамас. Ми будемо про це говорити, бо питань насправді дуже багато, занадто багато, з абсолютно різних сторін. І ситуація насправді дуже швидко змінюється, допоки приходять нові відомості того, що відбувається на території Ізраїлю. Приходить також і різний абсолютно матеріал, який ми також за тичних причин і міркувань не можемо повністю показувати, але кадри насправді дуже жахливі. В тому числі будемо слідкувати за заявами інших країн, які деякою мірою також дивують. В цьому контексті ми будемо говорити з політологом, якого буквально долучимо через декілька хвилин, і потім одразу проговоримо хронологію подій того, що відбувається, і, звісно, поговоримо про поточну ситуацію, як саме вона складається. В наступній годині будемо говорити з військовими експертами і з нашої сторони, і з ізраїльської сторони, в тому числі з людиною, яка безпосередньо є військовим експертом і перебуває на території Ізраїлю. Тож про це ми будемо говорити у другій нашій годині і будемо дізнаватись, як так вийшло. Як взагалі цей конфлікт, ця терористична навала, вона змогла відбутися, за рахунок яких сил, і як зараз будуть реагувати і інші країни, і Ізраїль в тому числі. Тож, за декілька хвилин долучимо експерта і будемо говорити про всі ці події. Є певні ризики, які, звісно ж, пов'язані і для України з огляду на ці події. Це, звісно, можна виділити два таких вектори, які будуть сильно заважати. Це погодні умови, які будуть надалі, осінньо-зимовий період, певне затишшя на фронті, є ще декілька тижнів для того, аби якісь, знаєте, вирвати кусок, вирвати певний плацдарм. Росіяни теж це розуміють і намагаються контратакувати, хоча насправді це не контратака, це просто намагання виграти собі часу і залишити той рівень кордону, який вони змогли відтяпати. Але це все ненадовго в них відбудеться, ну, але певною мірою це для нас є теж ризик, бо зима завжди є певне затишшя в бойових діях. І тут ми бачимо, що на фоні цього процесу, можливо, буде такий довготривалий спалах, який відбувається саме в Ізраїлі. Зараз не зрозуміло, наскільки довго це все буде відбуватися, бо взагалі-то вся ця ситуація, вона і не могла б і бути, бо, як зазначають деякі видання і експерти, що Ізраїль готувався і був готовий до цього, але на практиці ми побачили абсолютно, на жаль, іншу картину. Давайте спробуємо це проаналізувати з експертом і з геополітичної точки зору, в тому числі будемо по поличках все розкладувати і розбиратися, що до чого. Тарас Загородній, політолог, долучається до нашого ефіру. Пане Тарасе, бажаю здоров'я, давно не бачилися і будемо говорити. Доброго дня. Давайте по поличкам все ж таки спробуємо за вашою допомогою нашим глядачам розкласти, що саме відбувається. Хронологічно можна почати, наприклад, навіть з якоїсь бази і основи того, що відбулося до цього зіткнення, і вже безпосередньо перейти в цей день і розказати, що саме відбулося сьогодні. Ну, в даному випадку треба дивитися, дивись, кому вигідно. Звичайно, в першу чергу це цікаво Росії та Ірану, для того, щоб підпалити ще одну точку гарячу світі, для того, щоб в тому числі відвернути увагу від України, для того, щоб Сполучені Штати Америки були зайняті такою старою проблемою, яка там триває аж 48-го року. Ми бачимо цю ситуацію, що застосовано було такий асиметричний удар по Ізраїлю, коли використовувалися ракети до 5000 ракет, і використання вже такої тактики, яка досить знайома українцям по тому, як себе поводять, в тому числі
палестинські терористи з боку сектору Газа. Ну і не будемо забувати, що з Хамасом у Росії завжди були гарні відносини, ну починаючи ще з часів КДБ, тому що фактично Палестину підтримували ще з часів КДБ, навчали людей, в тому числі на території України, коли за радянських часів це ще було. І тому тут те, що воно таким чином вибухнуло, це було тільки питання часу. Довгий час Ізраїль намагався вмовити Росію, намагався якимось чином підтримувати дружні стосунки. В тому числі це накладало свій відбиток на співробітництво з Україною у військовій сфері. Для того, щоб, використовуючи свій вплив на такі угруповання, Росія не розпалювала війни проти Ізраїля. Але це ще раз доводить, що з Росією не можна взагалі ні про які перемовини вести мову. Вони будуть вести війну і так далі. Тим більше цікаво, що сьогодні ж така, як в Росії люблять говорити, сакральна дата. Перший день народження Путіна. І рівно 50 років тому, ще раз підкреслю, рівно 50 років тому почалася війна судного дня, коли Ізраїль взагалі був поставлений на межу зникнення. Тож, цей символізм, про який ви зазначили, що він може говорити? Це випадковість, це спланована якась історія? Ну, точно не випадковість. Занадто дві випадковості в одному місці. Тобто, знову-таки, війна судного дня, нагадаю історію, це був напад на Ізраїль, які ретельно готувався тоді з боку Радянського Союзу. Достатньо потужний був напад таким чином, що Ізраїль був змушений терміново вимагати допомогу від Сполучених Штатів Америки. Тоді була значно складніша, звісно, ситуація, ніж зараз. Тоді напад був і з боку Сирії, і з боку Єгипту. Застосовувалась найновітніша тоді радянська зброя, яка дозволяла достатньо ефективно знищувати армію Ізраїль. Наприклад, там вперше з'явилися такі от те, що ми зараз бачимо, от джавеліни і все інше. От тоді схожі були протитанкові застосовані, ну принаймні зовні були застосовані протитанкові радянські комплекси «Малютка» вони називалися, і вони досить ефективно знищували тоді ізраїльську армію. Ще є різні у нас заяви. Мене зацікавила заява Саудівської Аравії. Тут пишеться, Саудівська Аравія уважно стежить за розвитком безпрецедентної ситуації між палестинським угрупованням та ізраїльськими окупаційними силами. Заява МЗС країни. Королівство Саудівська Аравія закликає до негайного припинення ескалації між двома сторонами та захисту цивільних. Закликаємо міжнародну спільноту взяти на себе відповідальність і дозволю собі скоротити бла-бла-бла. В принципі, те ж саме ми почули і від Росії, плюс-мінус. От давайте трошки по заявам. Які заяви, про що нам кажуть, і позиція цих країн? Ну, позиція Саудовської Аравії незмінна, 48-го року. Вони не визнають державу Ізраїль. Вони вважають, що Ізраїль є окупантом на своїй території, де вони живуть, і тому тут нічого дивного немає. Але тут ще й такий деякий збіг обставин. Останнім часом між Ізраїлем та Саудівською Аравією, взагалі арабським світом, можна було спостерігати значне потеплішення стосунків. Навіть йшлося, що от Нетаньяху під час нещодавнього візиту в Генасамблею ООН говорив про те, що вони близькі до підписання якихось договорів, в тому числі Саудівською Аравією. А це непримиренний був ворог Ізраїлю. І це означає, що от коли починається така атака, це звичайно, що відкладено на невизначений час історії, пов'язані з пом'якшенням стосунків між Ізраїлем та Саудівською Аравією. До цього Ізраїль вже налагодив стосунки з деякими країнами Близького Сходу. Це було приблизно декілька років тому, коли були підписані договори з Бахрейном, якщо не помиляюся, так, і багатьма іншими країнами. Ну, як я вам сказав, якісь потеплішення відносин були в Саудівській Аравії. А тепер, і я думаю, що це багатьох гравців не влаштовувало, тому що їм цікава вічна війна на території
на Близькому Сході. І в даному випадку це дивний, можна сказати, збіг обставин, який давно хотіла реалізувати Росія та Іран, тому що їм цікава війна на Близькому Сході, бажано, звичайно, б війна в Перській затоці, чого, до речі, не хоче Саудівська Аравія, для того, щоб підняти ціну на нафту. В принципі, вся політика тоді ще Радянського Союзу, як тільки вони почали добувати нафту, що в 60-х років була спрямована на максимальне збільшення напруження на Близькому Сході, тому що це напряму впливало на ціну на нафту. Почув вашу відповідь. Як ви гадаєте, Росія напряму могла спровокувати цей конфлікт, профінансувати чи домовитися певним чином з тим же Іраном? Я от маю на увазі, що це такий план, аби на зиму, як я вже з глядачами почав говорити, було відтягнення оцієї уваги, причому тотальне. Але тут же питання, ця 50-річна війна, вона закінчиться за 3 дні чи переросте в бозна що? Ну, дивіться, по Ірану поки що не визначена ситуація. Впевнений, що вони допомагали, але дивіться, у Ірану вже є більш-менш підконтрольне чи союзницьке угруповання Хезбала, яке знаходиться на півночі Ізраїлю, це в Лівані. З цього боку ми поки що рухів не бачимо. І Хезбала теж не виявляє активності. Тому тут, я думаю, що вони ще очікують. Звісно, що озброїти цих людей, підготувати ракети, 5 тисяч ракет, якщо говорилося, то це величезна цифра. Значить, хтось профінансував, хтось допоміг, надав технологічну базу, хтось навчив тактиці. Це нова тактика проти Ізраїлю була застосована. Ми бачили в тому числі вже застосування дронів. Так, проти ізраїльської техніки, а це вже відгомін Україно-російської війни, це очевидно. І зацікавлено, звичайно, в даному випадку є в першу чергу Російська Федерація. Чи затягнеться новина надовго? Ну, подивимось. Я думаю, що все ж таки силу Ізраїлю, це не війна 73-го року, це не воюють країни. Я впевнений, що у Цахала достатньо сил для того, щоб якомога швидше закінчити цю війну, тому що там неспівмірні потенціали. Ми вже бачили, що буквально через декілька годин почалося знищення військової інфраструктури на території сектору Газа, бомбардування почалися. Ну, Ізраїль і не таке переживав. Я думаю, що вони в даному випадку, ну, не думаю, що воно затягнеться на довгий час. Росіяни в своїх телеграм-каналах дуже цьому радіють тим кадрам, абсолютно жахливим кадрам, який би не був конфлікт, бачити те, що ми бачимо, це, ну, абсолютно це дикунство якесь. Але все-таки вони радуються і вони на фоні цих інформацій, на фоні цих емоцій запускають свої вкиди. Один з них звучить так, хотів би з вами проаналізувати і пояснити глядачам щодо чого. У Тегерані готується екстрений радбез, є дуже високий ризик застосування Цахал тактично-ядерною зброєю проти Ірану протягом 48 годин, якщо Каїр і Вашингтон не зможуть почати процес розрядки. О 15-й за Москвою очікується указ про приведення повітряних сил ЗС Ірану у повну бойову готовність. Як ви розглядаєте отакий от сценарій? Ну, я не думаю, що Ізраїль буде застосовувати ядерну зброю, там, ну, якої у них, до речі, офіційно немає. Ось, ну, це не той конфлікт, який дозволяв би їм це робити, тому що все ж таки вони демократична країна і є країною західного типу, так, незважаючи на те, що знаходиться на Близькому Сході, і для застосування ядерної зброї потрібен, ну, дуже великий привід. Ну, можливо, там, наприклад, безпосередній напад Ірану, наприклад, на Ізраїль. Ну, теоретично це можливо. Але ми поки що цього не бачимо, тим більше, що спільного кордону з Іраном у них немає. І це такі вкиди, звичайно, що вони знову просто... Це паралелі з тим, що вони починають педалювати питання ядерної війни.
росіяни в першу чергу. Я думаю, що у Ізраїля вистачить можливостей і військової потуги для того, щоб знищити цих терористів, які в дійсності, ви правильно помітили, дикунські кадри. Але дикунські кадри, на жаль, українці вже не дивують. Ми вже це бачили на території України, коли там захоплюють жінок армії ЦХАЛО, знущаються над ними, літніх людей там вивозять в Газу і так далі. Ну, що можна сказати? Один дикун дикуна бачить здалеку, і до нього тяжіє. Все ж таки, як ви гадаєте, яка буде подальша доля Гази? Ну, я думаю, там буде військова операція, і вони повернуться до статус-кво. Хоча, звичайно, що... Ну, тому що вони ж давно... Там же ж... Ну, дивіться, Гази – це досить складне питання, яке тягнеться ще досить довго. Так? Вона там як автономія знаходиться. Деякий час вона взагалі знаходилась під контролем Єгипту. Це в 60-70-х роках, використовуючи в якості бази атаки на територію Ізраїлю. Тому я думаю, що це нічим не закінчиться, просто буде знищена інфраструктура, не виключає проведення іноземної операції на території Гази, після чого все повернеться в той статус-кво, який є. Ізраїль вивчить уроки, які він отримав сьогодні вранці, полетять чиїсь голови, якщо буде визначено, що так воно і було. Так, знаєте, у нас, я хотів би прокоментувати, у нас часто починають, знаєте, тут якось так, ну що там, Ізраїль, хвальоні спецслужби, де був Масад і так далі. Ну дивіться, ми не повинні так спрощено дивитися на ситуацію. Тому що, ну дивіться, навіть та сама війна судного дня, ну військова розвідка, а там же ж це більше відповідальність, до речі, військової розвідки, у них же Аман є ще військова розвідка і контррозвідка Шабах. Наприклад, напередодні війни судного дня Аман говорив, що ніякої війни не буде. Чому? Тому що її арабські країни постійно розпускали дезінформацію стосовно того, буде війна чи не буде війна. А Ізраїль не може бути жити в повній мобілізації, тому що це зупинить цю країну. Наприклад, станом на 73-й рік там населення було всього 3 мільйони, зараз 8 для порівняння. І вони не могли проводити постійну мобілізацію, так? Тому що це або коли точно є війна, тоді ти проводиш мобілізацію, і тому що в цей час зупиняється вся економіка. Вони постійно, тобто в ширшому контексті проводили кампанії дезінформації, і врешті-решт їм достатньо вдало вони використовували. Плюс в ізраїльському керівництві довгий час була така ейфорія стосовно перемоги війни 67-го року шестиденною, і вони не помітили, наскільки змінилися тактики, наскільки змінилося озброєння, яке надійшло від Радянського Союзу. І фактично проти Ізраїлю вже в 73-му році вже воювала радянська армія з військовим досвідом. Так, вони це, на жаль, пропустили. Після чого були там великі розборки, там після закінчення війни закінчилася політична кар'єра Голди Меєр, яка на той час була прем'єр-міністром, хоча її в чому не в цьому не обвинувачували. І закінчилася кар'єра легендарного Моше Даяна, який був тоді на той час міністром оборони Ізраїлю. І тому в даному випадку вони роблять висновки. Так і тут. Ми не знаємо всього контексту. Так? Ми не знаємо, яку кампанію дезінформації робила в тому числі Палестина і Росія, яка стояла за ним. Тут, знаєте, ми повинні знати, що система характеризує не помилку, а реакцію на помилку. А в Ізраїлі вміють робити висновки, вони вміють вибудовувати систему. І врешті-решт я впевнений, що, звичайно, багато голів полетить, це можна не сумніватися, там в розвідках чи інші, хто не проаналізував ситуацію, не виключено, що Бенямін Нетаньяху теж піде в відставку, який, до речі, досить активно загравав з Москвою. Тому ми повинні розуміти, що знов-таки систему характеризує реакція на помилку, а я впевнений, що в Ізраїлі, знаєте, я от коли читав літературу по Ізраїлю, там неодноразово зустрічав, там, що в Ізраїлі взагалі побудована така армія, що навіть за гарну операцію, але якщо вона не була проведена оптимально,
не була проведена оптимальна, командира можуть зняти. Так, тому що якщо тому там постійна є рефлексія, постійне вивчення помилок і так далі. Тому в даному випадку ну пропустили удар. Але я думаю, що це питання, як вони на нього будуть реагувати, реагують, судячи з усього, як і потрібно в даному випадку. Хочу протиставити думку, щоб наша розмова була плідною. Ви кажете про те, що не помилка характеризує систему, а саме реакція системи на цю помилку. Але я от тут притримуюсь, мабуть, трошки іншої сторони, а тої саме, що на граблі двічі наступати, і ну це якось дуже сумно і показово, в тому числі. Війна ж в них не з вчорашнього дня відбувається. Так, це помилка, але ну так багато людських жертв такі, ну, звірства. Це просто фатальна, як на мене, помилка. Ні, ну дивіться, ну не фатальна, пане Вілка. Фатальна – це коли в дійсності вони були на 73-му році на межі взагалі зникнення як держави. В даному випадку, звичайно, що десь прогалина була в системі безпеці, але ми теж повинні розуміти, що за цією атакою стоїть досить потужна сила, яка зветься Російська Федерація. Ми не знаємо всієї передісторії, так? Ми не знаємо, як це все відбувалося. Вони там використовували нові методи, там дельтаплани, які залітали. Вони накопичили величезну кількість ракет, які могли не помітити, так? І які перевантажували, наприклад, систему «Залізний купол», який достатньо ефективно використовувався. Це ж не перша атака на «Залізний купол», пам'ятаєте, що декілька років тому вона достатньо ефективно спрацювала. Ну, вони порахували, значить, треба перевантажити систему. Якщо піде залп там 5 тисяч ракет, це може паралізувати, наприклад, систему, це може викликати ступор в системі ЦАХАЛу і військовій системі, і відповідно можна діяти так. Ну, я думаю, що тут вони зроблять висновки. Я впевнений, що Ізраїль ну вистоїть, звичайно, і на подальшому він буде звертати увагу на такі питання. Тому що, знаєте, є така приказка, кожен генерал готується до минулої війни. А тут ми бачимо вже активне застосування нових спосібів ведення війни, в тому числі квадрокоптери, які скидають на танки Меркава, які вважаються одним незахищеним в світі бомби. Чи готовий був до цього Ізраїль? Ну, подивимось. Я думаю, що вони висновки досить швидко зроблять, опанують себе і почнуть. В принципі, вони вже це почали робити, знищувати відповідно до нових умов. Ну, щодо танків Меркава і найзахищеності, я думаю, що це в контексті саме танкового бою, а не бою танка і дрона. Тож, так. Давайте ще от наостанок таке питання. Я зрозумів вашу думку про те, що за Гази стоїть сила, і це зрозуміло, інакше б вони це все не зробили. Але навіщо от таке залишається питання сувати голову в петлю, якщо твоя доля дуже сильно прогнозована після оцих вчинків? Кого прогнозовано? Гази. Ні, я ж вам сказав, це буде статус-кво. Вони, ну, Ізраїль знищить, так, знову підніметься, з'являться зараз, знищить цих терористів, проведе військову операцію, знову з'являться там ООН, різні посередники, знову з'являться різні лівацькі організації, які будуть говорити про надмірне застосування сили. Вони будуть вибувати собі гроші на збереження, поліцейські терористи покажуть свою ефективність в тому, що вони витрачають гроші як слід. І до статусу кого повернуться? Тут я не думаю, що з Газою щось буде відбуватися. Там, скоріше за все, вона як була автономія, так і залишиться. Ось навпаки, це їм додатковий імпульс знову вимагати більше грошей на утримання цієї автономії. Верхівка буде заробляти гроші. А прості палестинці замість будівництва мирного життя будуть гинути. Знову буде найм бойовиків для боротьби з Ізраїлем. В принципі, ця схема живе 48-го року. Я хочу нагадати, що 48-му року, в принципі, ООН, коли говорила про територію Палестини, вони ж визначили, що на території
цій території повинна бути оголошена дві держави – єврейська та арабська. Але євреї оголосили власну державу і почали важку працю з її будівництва. А арабам тоді сказали, ну не треба цього робити, ми скинемо Ізраїль в море і у вас тут буде все добре. Ну в результаті їх використовують, ну палестинців те, що називають. Хоча там, в принципі, ви повинні розуміти, що саме розуміння, чи є, чи існує палестинський народ, це теж велике питання. Це взагалі схоже на таку, це як кримський народ, народ Донбаса, тому що є євреї, є араби, так? І в даному випадку був фактично не без допомоги КДБ, я впевнений, зроблений такий варіант, що існує окремий палестинський народ, який використовував у боротьбі проти Ізраїлю, використовував в геополітичних іграх і так далі, і так далі. Тому, якщо повертатися до початку вашого питання, нічого не змінюється за останні, ось тільки вже більше, ніж вже 70 років. Пане Тарасе, дякую за ваш аналіз, за ці думки і всебічне обговорення цієї теми. Бажаю вам гарного дня. Дякую вам. Дякую. Тарас Загородній, політолог, долучався до нашого ефіру. Ми обговорили ті останні події, які зараз відбуваються в нашому геополітичному житті, а точніше в житті Ізраїля, того ж, тих подій, які там відбуваються. І от починав я ефір якраз з порівняння і прогнозування тих ситуацій, які можуть бути, і саме з точки зору Росії і тих переваг, які вона буде намагатися наздогнати з урахуванням цих ситуацій. І, як пан Тарас зазначив, продовжуючи мою думку, буде змінюватися погода буквально на полі бою. І росіянам треба буде якось говорити, вони знову будуть продовжувати говорити про те, що потрібно саджати і говорити, переговори і так далі, тому подібне. А тут ще й намагання відірвати увагу світу від України, от саме за допомогою таких от конфліктів. Як довго вони будуть відбуватись, невідомо, але дуже символічно, що саме ця історія розпочалася і в день народження Путіна, в тому числі, яке саме сьогодні. І, можливо, такий навіть і натяк про те, що це їх рук справа. Вони ж дуже люблять цей символізм. І точно це не просто так все відбулося, і все ми це з вами бачимо. Давайте хронологічно тепер спробуємо пояснити, що саме відбулося для тих глядачів, хто не встиг побачити все з самого ранку. Хамас почав війну з Ізраїлем. Близько 300 поранених. Після ракетних ударів бойовики вторглися на південь. Ізраїль збирає резервістів. Вранці 7 жовтня все це відбувалося. По Ізраїлю було завдано масованого ракетного удару з боку сектору Газа. Тоді, як Хамас заявив про початок нової масштабної операції проти Ізраїлю. Починаючи з 6 ранку, 6:28 було на годиннику, сигнали тривоги лунали в багатьох містах країни, зокрема в Тель-Авіві та Єрусалимі. Обстріл тривав близько півгодини. Армія закликала мільйони жителів південних і центральних районів Ізраїлю залишатися в захищених місцях. А зараз є навіть оновлена інформація, що цей обстріл іще й досі триває, і сумарна тривалість цього обстрілу 7,5 годин, уже, мабуть, навіть і всі 8. Терористична організація Хамас почала цей масований ракетний обстріл із сектору Газа по території Ізраїлю. У низці міст терористи проникли на ізраїльську територію. Це заявила прес-служба ізраїльської армії. Зараз на екранах ви бачите мапу, де є певні мітки. Ці мітки говорять про те, куди саме був здійснений обстріл. І продовжується в тому числі. Рух Хамас оголосив про початок військової так званої операції. Ми вже, на жаль, з вами розуміємо, що це таке. Це не операція, війна проти Ізраїлю. Під назвою «Повінь Аль-Акса». Лідер цього військового крила Хамасу Мухаммад Дейв заявив, що по території Ізраїлю випустили понад 5 тисяч ракет. І це саме на момент ранку. Зараз точна цифра ще невідома. Він сказав, це день найбільшої битви за припинення останньої окупації на землі.
як він збирається проводити цей останній день проти Ізраїлю, у якого, нагадаю, близько 350 винищувачів F-16 і близько 40 винищувачів F-35. Я вже мовчу про танки, ту кількість танків, яка там є, мінімум по різним розрахункам, і 1000, і 2500, і навіть 4500, навіть такі дані знаходив. В будь-якому разі навіть 1500 танків Меркава зможуть продавити ось цей терористичний такий нальот, який відбувся саме на автомобілях. Там не було використано якоїсь важкої техніки. Це зараз вони її захоплюють, і зараз вони фотографуються біля цієї важкої техніки, яку можуть знайти і можуть захопити. Це ще я вам, до речі, не згадав про кількість гелікоптерів, які там є. Як мінімум 130 бойових гелікоптерів. Тож, ми розуміємо, що всі потужності у Ізраїля є, але ще залишаються саме військові питання щодо того, як взагалі все це відбулося. Бо, вже хотів сказати, росіяни за звичкою того, що росіяни роблять цей терор. А тут ми бачимо ось це Хамас. Чому згадав про росіян? Тому що методи, які використовують і ті, і хамасівці, вони насправді знайомі, на жаль, нам дуже знайомі. Тим часом озброєне крило Хамас розстрілює цивільні автомобілі в Ізраїлі. Бойовики Хамас знущаються над тілами вбитих військових Ізраїлю, а також беруть у полон мирних жителів. У нас є відео, саме як бойовики, це покинуті вже простріляні машини, які люди покинули, якщо змогли вижити в цьому. Абсолютно ідентичні кадри того, що росіяни творили на нашій землі. Ну просто, на жаль, один в один. Співчуваємо всім, хто загинув внаслідок цієї терористичної навали. І також є відео того, як Хамас розстрілював цивільні автівки. Войну бы мы. Соцмережі заповнюються абсолютними кадрами різноманітного насильства з боку терористів Хамасу по відношенню до громадян Ізраїля. І ці матеріали продовжують надходити. Терористи Хамасу викрадають мирних жителів Ізраїлю. У мережі публікують відео, на якому, як стверджується, палестинці відвозять ізраїльтянку на мопеді на підконтрольній їм території. Раніше в соцмережах було оприлюднено десятки роликів, на яких імовірно, бойовики Хамас брали в полон і жорстко били громадян Ізраїлю. Це дуже показове відео. Можемо ще раз показати нашим глядачам. Видно, що ведуть зараз чоловіка, от на мопеді увозять жінку, яка от саме звертається до свого чоловіка, чи це брат, чи чоловік, донині невідомо, але ми бачимо, що такі абсолютно варварські методи використовуються. І насправді ми от спілкувалися з паном Тарасом Загороднім і щодо стратегічних помилок. І, звісно, з геополітичної, з військової точки зору, насправді серйозна стратегічна помилка – це коли держава вже під ризиком свого існування. Але не можна виключати ті жертви, тих людей, які загинули внаслідок цього, які продовжують страждати. Це в тому числі точно така ж сама фатальна помилка – тому що саме люди – це складова держави. І коли людей от так просто увозять на якихось там мопедах, розділяють сім'ї, вбивають, і все це транслюють, до речі, ще й на, в прямому ефірі, ну як це не назвати, як не фатальна помилка. В цьому контексті також ще жертви, донині невідомо, яка кількість тих людей, які постраждали.
внаслідок цього терористичного угрупування і його атаки. Скільки людей загинули, в тому числі невідомо. За повідомленнями ізраїльських ЗМІ, бойовики Хамас захопили контрольно-пропускний пункт РС. На карті можемо побачити от ті місця, які вони захопили. РС – це КПП, а от Здерот і інше місце сусіднє – це от саме міста, до яких вже встигли проникнути Хамас. За даними поліції, у 14 районах діють 60 бойовиків. Весь південь Ізраїля оточений через проникнення бойовиків. Спецпідрозділи поліції діють у 21 населеному пункті. Ми бачимо, що супротив є, і ми бачимо, що всього лише 60 якихось бойовиків, 60 людей, які зі зброєю, яких нема в голові нічого святого, роблять от такі от жахливі речі, вже накоїли такі жахливі речі. Як повідомляє Times of Jerusalem, прем'єр-міністр Нетаньяху і міністр оборони скликали термінову нараду з військовим керівництвом Ізраїлю для обговорення ситуації та подальших дій. За даними видання, армія оборони Ізраїлю оголосила стан готовності до війни на тлі ймовірного проникнення бойовиків Хамас в Україну і ракетних обстрілів. Сили оборони Ізраїлю захищатимуть ізраїльських цивільних осіб, а терористична організація Хамас заплатить високу ціну за свої дії, йдеться в повідомленні ЦАХАЛ. ЦАХАЛ – це Збройні сили Ізраїлю. Відповідь, вочевидь, буде також, вочевидь, і багато запитань, як саме все це відбулося. От також міністр оборони Ізраїлю каже, що бойовики зробили величезну помилку, напавши на Ізраїль. Військові ведуть бойові дії на всій лінії зіткнення. Ізраїль оголосив операцію «Залізні мечі». Населені пункти Ізраїлю на відстані 7-10 кілометрів піддалися атакам бойовиків. Отримається велика кількість заручників, багато загиблих та поранених. На жаль, ще все це продовжується і буде продовжуватися, буде звільнення заручників. А з огляду на те, як ми бачили, які саме звірства відбуваються, то, скоріш за все, на жаль, ми побачимо ще й інші кадри. Будемо сподіватися, що якомога більше людей залишиться в живих і все це якомога швидше закінчиться, бо ресурси на це є. І, як говорить міністр оборони Ізраїлю, бойовики зробили величезну помилку, що напали на Ізраїль. Це факт, але таке ж питання до міністра оборони Ізраїлю. А вони не зробили, тобто ви, велику помилку, що допустили всього цього. Це, скоріш за все, питання вам будуть задавати власні мешканці Ізраїлю, ізраїльтяни будуть вам задавати ці питання. Це абсолютно логічно. Чому так відбулося? З військової точки зору, з політичної точки зору, з будь-якої точки зору. Чому так відбулося? Ми будемо про це говорити і аналізувати саме з військовим експертом у наступній годині. Ну а зараз щодо відповіді, саме військової відповіді Ізраїлю. Ізраїль почав відповідати. Авіація працює по цілям в Газі. Ми зараз бачимо, як відпрацьовують по літакам, по, скоріш за все, чи танк, чи БМП, чи автівки. Працюють саме авіація Ізраїля. І в цьому контексті це теж абсолютно було зрозуміло, що така відповідь буде. Тож, велика ця геополітична гра, вона ще потребує певного аналізу, чому саме в Газі вирішили оці Хамас, це терористичне угруповання, що вони можуть щось таке зробити і залишитися після цього в живих, з урахуванням тих потужностей, які має Ізраїль. Скоріше за все, є певні домовленості, і Росія в цьому контексті теж недалеко пішла. От також бачимо на своїх екранах кадри, як відпрацьовує Ізраїль по військовим об'єктам в Газі. І в цьому контексті також зрозуміло, що вони не просто так самі все це рішили, ще й в день народження Путіна, ще й в роковину, 50-ту роковину війни. Тож будемо намагатися зрозуміти. Я думаю, що певна завіса, вона буде привідкриватися згодом, бо інформація ще оновлюється. Також, чого не було раніше помічено, так того, що саме Хамас використовували технології, які використовує саме Україна в цій війні. Тобто дрони. Бойовики Хамасу знищили ізраїльський танк Меркава МК-4, скинувши боєприпаси з дрона.
також ці кадри зафіксували, вони є, не мають масового характеру. Ми бачимо, що є певне, ураження, але насправді масового характеру вони не носять, і це теж дуже показово. Тож ми будемо також спостерігати. От є ще новини щодо того, єгипетські переговорники попередили Ізраїль, що у разі наземної операції у секторі Гази ліванські Хезболла вступить у війну. От вам і відповідь на те питання, про яке ми з вами тільки-но поговорили, а чому саме Хамас вирішив зробити це? Не зробив би він це без якоїсь значущої глобальної підтримки? Не зробив би. І ми бачимо, що певні заяви є. Палестинці погрожують втратити всіх заручників. Також ще додається оновлена інформація. І пан Нетаньяху і Байден будуть виступати впродовж наступної години. The Times of Israel це нам повідомляє. Тож ми з вами будемо також стежити. Тримайте руки на пульсі, бо ми бачимо, як змінюється швидко ситуація, як взагалі світ швидко змінюється. І потрібно розуміти, що саме відбувається. Вашингтон в цьому контексті повністю на боці Ізраїлю у зв'язку із ситуацією з Хамас, Радбез США нам повідомляє. Ну, а росіяни в своєму стилі постять дуже жорстокі кадри цього всього у своїх телеграм-каналах. Терористи захопили кілька населених пунктів і вбивають усіх підряд, просто вирізають усе населення. А тим часом росіяни, у них панує повна радість і повний захват. Тут на своїх екранах ви можете побачити, що вони там пишуть. Воєнкор Дмитро Стешин пише, що не відчуває до розстріляних жінок і дітей жодної краплі жалю і співчуття. Телеведучий Сергій Мардан пише, що для Росії в цій війні є користь, якій неможливо не порадіти. Хворі, абсолютно хворі, пришелепкуваті люди, які радіють, тому що вбивають інших людей, жінок та дітей. От з такими маємо справу, насправді, навіть не людьми, а просто істотами. Друзі, ми бачимо, що ситуація досить швидко розгортається. Я закликаю вас не перемикатись. О 16:20 ми продовжимо, підготуємо матеріали, будемо саме з військової точки зору розглядати ситуацію і з людиною, військовим експертом, яка знаходиться в Ізраїлі. Ми спробуємо з'ясувати, що саме відбувається і як все це стало можливим. Тож не перемикайтесь, о 16:20 продовжимо.